Триває прямий ефір на телеканалі АТР. У студії для вас працює Аліна Блохіна. Сьогодні щасливий день для нас усіх, оскільки кримсько-татарські політв'язні Ільмі Умаров та Ахтем Чийгоз повернулися в Україну. Їхній літак сів у міжнародному аеропорті Бориспіль. Ми мали змогу, наші телеглядачі мали змогу слідкувати за тим, про що вони говорили лідери кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв, про що говорив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рифат Чубаров у прямому ефірі усю прес-конференцію, яку давали представники Меджлісу і звільнені кримсько-татарські політв'язні, ви мали змогу бачити у прямому ефірі на телеканалі АТР. Власне, щодо того, які плани сьогодні у наших кримсько-татарських героїв, то нам відомо, що на 16-ту годину запланована зустріч в адміністрації президента. Глава держави збирається зустрітися з Ільмі Умаровим та Ахтемом Чийгозом. Власне, попередньо відомо, що і Умаров, і Чийгоз будуть говорити про звільнення решти політв'язнів, решти заручників режиму Кремля. Власне, щодо того, коротко підсумовуючи прес-конференцію, яка відбулася за участю Умарова і Чийгоза, то вони, звичайно, подякували усім, хто долучився до процесу їхнього звільнення. Це і Петро Порошенко, президент України, і президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, усі представники кримсько-татарської спільноти, Меджлісу, усі люди, які боролися за їхнє звільнення, вони подякували їм. Бачимо теплі обійми після довготривалої перерви. Не бачилися Ільмі Умаров та Ахтем Чийгоз зі своїми друзями, зі своїми близькими. Власне, також вони розповіли про свої плани. Зокрема, Ільмі Умаров сказав про те, що планує повернутися не просто в Україну, а на свою батьківщину у Крим, про те, що це може бути для нього небезпечно, оскільки саме окупаційна влада анексованого півострова чинить репресії і чинила репресії щодо кримських татар і була безпосередньо винуватцем того, що Ільмі Умаров та Ахтем Чийгоз опинилися у заручниках Кремля. Зараз на прямому зв'язку зі студією журналіст, заступник генерального директора телеканалу АТР Айдер Мождабаєв, який був безпосередньо у аеропорту Бориспіль разом із нашими героями і був також на прес-конференції. Айдере, доброго дня тобі. Доброго дня, Алін. Розкажи, будь ласка, коротко меседжі, головні, ключові, які ти почув на прес-конференції, і які емоції були у тебе і у решти присутніх? Ну, эмоции были, конечно, очень сильные. Все, конечно, обнимали Ахтема Чийгоза, Ильми Умарова. Приехала супруга Ахтема Чийгоза, Эльмира. Это все было очень трогательно. Приехал Николай Полозов, адвокат, который рассказывал там в интервью разным каналам о том, как это... Эльмира, это все было очень трогательно. Приехал Николай Полозов, адвокат, который рассказывал там в интервью разным каналам о том, как это все происходило. На прес-конференції, розкажи, будь ласка, ми чули, звичайно, і у прямому ефірі телеканалу АТР транслювали прес-конференцію. Які головні були тези, які ти виніс, ключові, можливо, там меседжі, так, щодо усіх учасників цієї прес-конференції? Будь ласка. Главное, о чем говорили участники пресс-конференции Ахтем Чийгоз, Ильмі Умаров, Мустафа Джемілєв и Рифат Чубаров, это о том, что вся борьба впереди, о том, что да, мы рады, что освобождены два замглавы Меджлиса, но там остаются в заложниках, в тюрьмах под следствием еще десятки крымских татар и граждан Украины, и Рифат Чубаров особенно акцентировал на этом внимание, и он зачитал весь список, все фамилии в алфавитном порядке политзаключенных, которые сейчас находятся либо в тюрьмах Крыма, либо под разным видом репрессий, либо как Сенцов и Кольченко, и Руслан Зейтулаев вывезены на территорию Российской Федерации. То есть они дали понять, что не забудут никого и что борьба будет продолжена, и это только-только начало.
Дякую дуже тобі за подробиці. З аеропорту Бориспіль мали зараз нагоду почути журналіста, заступника генерального директора телеканалу АТР Айдара Муждебаєва. Він розповів про прес-конференцію, яку вже дали на батьківщині в Україні, у Києві, Ахтем Чийгоз та Ільмі Умеров. Ми повертаємося зараз до нашої студії. Я вже рада привітати гостей, які до мене завітали. Це Дмитро Карп, технолог, політолог. Так, доброго дня вам. І Семен Кривонос, представник руху нових сил. Доброго дня вам. Власне, панове, будь ласка, спершу короткі коментарі, оскільки це новина, яку ми чекали дуже довго і усі. Пане Дмитро, прошу. Я безмежно, безумно рад возвращению Чийгоза и Умерова в Киев и ихнему освобождению. Могу сказать только одно, что для меня крымско-татарская тема очень близкая. Я очень давно вместе с крымскими татарами, вместе с Рифатом Чубаровым, вместе с Джемилевым мы организовывали массу всевозможных действий, акций по поводу как пленных и по поводу национальной дискриминации в Крыму именно крымско-татарского народа. И это очень хороший шаг. Для меня очень важный момент, то что это все, мы недавно, вот буквально в прошлом эфире говорили о том, что чем тише, тем быстрее решаются подобные вопросы. И огласка, и лишние разговоры только делают хуже в подобных процессах. И говорили мы по поводу Афанасьева и его криков. Да? И вот мы видим доказательства того, что действительно на серьезном уровне очень четко был решен вопрос. Я хочу поблагодарить президента Эрдогана, я хочу поблагодарить в том числе и нашу администрацию, которая явно вела переговоры при посещении там, президента Эрдогана в Киев. Результат налицо. И, конечно, для меня очень больно, что мой товарищ, мой коллега, мой друг там, Олег Сенцов до сих пор находится в заключении, находится в Сибири. И мы тоже ждем, что все-таки такой одиозный политический вязан, как Олег Сенцов, будет тоже освобожден и что про него тоже не будут забывать. Будь ласка, ваш коментар, пане Семене. Я буду дуже коротко. Це дійсно видатний день. Видатний день і для України, і для кримсько-татарського народу, і видатний день для України у міжнародному полі, тому що ми показали, як український народ в першу чергу, що ми можемо це зробити навіть за посередництва і за підтримки таких серйозних лідерів світових, як президент Турції. Я думаю, що ця справа повинна бути продовжена, і тут, можливо, я трошки не погоджуся, тут повинен бути постійний розголос цих подій і тиск українського народу і на українську владу, в першу чергу, для того, щоб вона вживала активних дій, щоб подібні теми постійно були у фокусі громадської думки, громадської уваги, і разом переможемо, і, сподіваємося, підтримуємо, звільнимо і інших політичних в'язнів. Хочу додати зараз інформації. От за підсумками прес-конференції лідер кримських татар Мустафа Джемілєв розповів, чому Російська Федерація погодилася звільнити Умерова та Чийгоза. Він сказав про те, що наших політв'язнів Росія віддала через Туреччину. На питання журналістів, що могло змусити Росію відпустити заступників голови Меджлісу кримсько-татарського народу, Мустафа Джемілєв відповів, цитую: "Дуже великий тягар провини на Російській Федерації. Вони зараз, мабуть, хочуть якимось чином пом'якшити ставлення світової громадськості". Пане Дмитре, як гадаєте, такою дійсно була причина? Саме Росія відчуває тягар, чи реально взагалі те, що Володимир Путін може відчувати тягар за ті репресії, за ті утиски, які він чинить? Я сомневаюсь, что Владимир Путин может відчувати тягар, но сегодня мы отлично понимаем, что Организация Объединенных Наций, международное сообщество все больше и больше, как можно сказать, зажимает гайки, и секторальные санкции уже сегодня не просто разговоры, да, которых там ведутся там 3 года, а это уже там, скажем, ближайшее будущее для России, когда фактически у них уже не будет ни возможности, ни выхода. И мы все отлично понимаем и знаем, что подходит срок, когда Госдеп,
когда высветит все и наложит аресты на все личные счета причастных к власти Российской Федерации, к ущемлению, к репрессиям, это февраль месяц, и чем ближе к этому дате, тем, конечно, Россия больше реагирует и с точки зрения попытки смягчить вину, и с точки зрения террористических актов, которые фактически ими моделируются по всей Европе, по всему миру. Дякую вам за коментарі. Зараз хочу долучити до нашого ефіру кореспондента телеканалу АТР Оксану Гуцул з-під адміністрації президента на прямому зв'язку зі студією. Оксано, чи чуєш ти мене? Так, доброго дня. Розкажи, будь ласка, на котру запланована зустріч і чи є, можливо, інформація, що збираються Так, обговорити? власне, зустріч тут очікують о 16-й годині. Тут уже досить багато журналістів, камер. Також щодо того, про що будуть говорити під час зустрічі, можу сказати, що в попередніх інтерв'ю Умаров та Чийгоз анонсували те, що вони будуть говорити хочуть подякувати президенту за те, що він у співпраці з президентом Туреччини Ердоганом змогли посприяти звільненню їх. Також будуть говорити щодо можливого звільнення інших політичних в'язнів Кремля, також вони, зокрема, хочуть поговорити і про Олега Сенцова, якого російська окупаційна влада засудила до 20 років ув'язнення. Оксано, дуже дякую тобі за інформацію. Будемо чекати зустрічі Петра Порошенка з Ільмою Умаровим та Ахтемом Чийгозом. Це була наша кореспондент Оксана Гуцул з-під адміністрації президента, де о 16-й годині розпочнеться зустріч глави держави зі звільненими політв'язнями. Я зараз хочу перейти до ще однієї теми, яку ми сьогодні плануємо обговорити. Власне, вже 10 днів під будівлею парламенту триває акція протесту. Напередодні влада Києва закликала протестувальників прибрати намети з Грушевського, оскільки отримує скарги від киян на через перекриття проїжджої частини вулиці Грушевського, де учасники акції встановили намети. Власне, пане Семене, розкажіть, будь ласка, які плани у лідерів зараз руху, які безпосередньо там знаходяться? До якого моменту будете стояти, чи не збираєтеся йти? Я дуже коротко скажу, перш ніж перейду до більш ретельного обговорення, що і наших планів, ми будемо стояти до перемоги. Допоки наші вимоги не будуть виконані владою, тим більше, що, як вам відомо, ці вимоги трошки розширилися. До цих вимог з боку Єгора Соболєва додалися вимоги також внесення закону про імпічмент президенту у Верховну Раду. Які плани? На цю неділю у нас анонсоване віче. Це чергове віче. Я нагадаю, що минулої неділі на віче зібралося близько 4 тисяч киян, такими за скромними підрахунками. Цього разу ми очікуємо на більшу кількість людей. Ми запускаємо серію івентів у самому наметовому містечку. Це будуть лекції. Вчора, до речі, представник парламенту Нідерландів прочитав лекцію щодо антикорупційних реформ, щодо шляху України. І ми очікуємо і представників Європарламенту, відомих реформаторів, відомих суспільних діячів. Тобто у нас буде насичена програма і будемо чекати 7 листопада, коли розпочнеться сесія Верховної Ради. Будемо очікувати, що буде все ж таки розглянута до кінця і прийнята виборча реформа. Буде створений, і це безапеляційно, це наша принципова вимога, буде створений антикорупційний суд. І, зрештою, тоді народ буде вважати, що той перелік вимог, сформований на початку акції, він виконаний. І в першу чергу важливо, що це не вимоги, які сводяться там до великої політичної реформи. Тут уже важливе принципове питання. Вимоги народу України повинні виконуватися. Скажіть, будь ласка, ви згадали про ультиматум, який оголосив 5 днів тому заступник голови фракції «Самопоміч» Єгор Соболєв. Він дав 5 робочих днів президенту для внесення до парламенту законів про антикорупційний суд та імпічмент. Сьогодні якраз спливає ці 5 днів. Що тоді, які плануються дії? Тому що ультиматум, це значить, якщо не робиш, то
потім або там несеш певну відповідальність, або якісь там дії вчиняються. Сьогодні пройшло 5 днів. Це не секрет, що наше наметове містечко умовно розподілено на блок, які представляють колишні військові, які приймали участь у антитерористичній операції, і частина – це так звані громадянські активісти, цивільні, які збираються кожної неділі на віче. Я думаю, що цей коментар доцільно було давати Єгору, тим більше, що це анонсував не Єгор, це було 4 людини, представники батальйону і Донбас, і інших батальйонів, які зробили таку вимогу. Я думаю, що завтра ми почуємо від них наступний крок, що вони збираються робити далі. Я можу запевнити, і ми знаємо, яка атмосфера планує в таборі, і наші спільні вимоги, ніякого кровопролиття, ніякого повалення конституційного ладу, ніяких силових дій не планується і не буде. І не потрібно нас провокувати і підштовхувати на якісь незрозумілі незаконні дії. Від нас вони цього не дочекаються. Пане Дмитре, хочу ваш коментар почути, оскільки 17 жовтня, коли розпочалася ця акція протесту біля будівлі парламенту, було 3 вимоги: антикорупційний суд, зняття депутатської недоторканності і зміни до виборчого законодавства. Зараз вже йде мова про імпічмент, так, розширюються вимоги. Люди, які вийшли 17 жовтня, на вашу думку, були готові до цього розширення вимог, до такої пролонгованої акції у наметовому містечку? Ну, я хочу начать с того, что вообще то, что сегодня происходит с рухом новых сил, с той акцией, которая есть, не пользуется ни популярностью, ни поддержкой большинства массы, ни пассионариев, которые действительно постоянно работают и борются в поле по изменению законодательства, ни людьми как таковыми. Это первый момент, который очень важно, я хочу сказать. Я человек, который организовал немало общественных каких-то движений, акций прямого действия, политического давления, и как профессионал в этом могу, хочу задать вопрос, Семен, для чего у вас нету такого большого количества людей на сегодняшний день для того, чтобы блокировать город и настраивать с одной стороны одной рукой кричать «Киев, вставай», а другой рукой настраивать против себя киевлян? Мы, кстати, очень расстроены по поводу того, что мы расстраиваем представителей администрации президента, довели целого генерального прокурора президента Украины до истерических выпадов в сторону нашей политической силы, настроили целую армию политических экспертов, ботов, троллей, троллей. Мало того, здесь абсолютно нет никакого руха новых сил. Михаил, да, нужно учитывать факт, что Михаил Саакашвили, масштабная фигура. Вам мало места на площади Абсолютно Конституции? достаточно места. Вы можете прийти в лагерь, Дмитрий, мы вас приглашаем. Пожалуйста. Приходите с камерой, мы ответим вам на этот вопрос, почему мы там и сколько нас там. Пожалуйста. Кстати, вы когда ссылаются, прохання, что будь нас ласка. мало, Да, когда вас нас очень мало, ссылаются на абсолютно огульные цифры. Придите в Почему палатки, огульные посидите цифры? Я возле там наших был, буржуек, возле я костра. находился, Не видел вас там, смотрел, Дмитрий. кто Мало того, там, мало с того, я вашей постоянно критикой я не прихожу в думаю, вам Верховную очень... Раду. Приходите, вам Я будет перепрошую, очень дайте мені, будь безопасно. ласка, дайте мені, будь ласка, один лише коментар. Я попрошу вас говорити по черзі, тому що я хочу чути вас обох, так само, як і наші глядачі, Да, хочуть спасибо. почути обидві позиції. Давайте по черзі, будь ласка, щоб ми могли почути кожного з вас. Прошу. Давайте, було поставлено вам питання, пане Дмитре, от ви продовжіть, послухаємо потім пана Семена. Да, по поводу требований, которые предоставлены. Ну, во-первых, всегда требования должны быть конструктивными. Я прокомментирую очень один важный момент, как можно требовать и выставлять какие-то требования, особенно которые касаются изменения Конституции, когда это требование фактически понятно, что оно невыполнимо в принципе, по крайней мере за тот короткий срок, который протестующие пытаются поставить власти или народным депутатам для их выполнения. Это невозможное требование, поэтому изначально подобное требование это уже провокация как таковая. Да? По поводу антикоррупционного суда. Много мнений и споров, необходим ли он или не необходим. Но для меня очень важен один вопрос. У нас антикоррупционный суд будет действовать по какому-то другому законодательству. Он будет работать не по тому Конституции,
Конституции, не по тем кодексам, не по тому законам, которые сегодня есть. Он будет работать по какому-то определенному другому совершенно закону, Семен. То есть фактически сегодняшние суды работают точно так же в рамках правового поля. И антиконституционный суд с избранными какими-то судьями, которым якобы будет особое какое-то доверие, это еще очень большой вопрос. Да, безусловно. Так. Безусловно. Третий момент, который очень важный тоже по поводу импичмента президента, и который... Я сказал, что это добавилось. Это Добавилось, требование. А чому воно Это добавилось додалося? від учасників акції. 17 жовтня прийшли з 3 вимогами. Чому воно додалося? Тобто, Тому чому що ця це акція було- переформатувалася це тепер в частина учасників цієї акції, яка представлена ветеранами АТО, вона озвучила ці вимоги закон про імпічмент президента. Ну, це частина самопомочі, коли да, Михайло Саакашвілі, там немає політичних сил. Давайте Коли почнемо. Михайло Саакашвілі презентував свій план 70 днів, першою частиною нашого плану 70 днів це буде якраз прийняття закону про імпічмент президенту. У нас повністю співпадають тут вимоги. Тепер я Секундочку. прокоментую антикорупційний суд. Дмитро, я дуже гарно пам'ятаю, як ми з вами були на обранні запобіжного заходу Роману Насірову. І скажіть, будь ласка, з окремим законом створене Національне антикорупційне бюро, в якій, до речі, в експертну групу по створенню його входив і Давід Сакварелідзе, представник отої банди, мабуть, що з 20 грузин, яка загрожує зараз конституційному ладу. Скажіть, будь ласка, це досягнення створення НАБУ, САП, чи воно не перечеркнуте тими самими суддями Солом'янського суду апеляційного, і зараз, коли Роман читає вже майже півроку свої там 100 томів кримінальної справи, чи можливо треба створити все ж таки антикорупційний суд? І що Роман знав Іліху Феофанію, що в нього вже готова підозра підписана, Ми зараз що є ухвала повернемося на до цієї проведення розмови. Ми обшуків. повертаємося. Ми долучимо зараз ще одну думку. Володимир Фесенко, політолог, на прямому зв'язку зі студією. Пане Володимире, доброго дня. Чи чуєте ви мене? Так, я вас чую. Ваша позиція, скажіть, будь ласка, зараз у мене є у студії представник Руху нових сил і Дмитро Карп. Ваша позиція, скажіть, будь ласка, чому змінилися вимоги, які були оголошені 17 жовтня? Ну, от навіть зараз говоримо ми про те, що серед вимог є імпічмент. І як гадаєте, ну, от прогноз, ваша перспектива, як надалі будуть проходити ось ці акції протесту біля Верховної Ради? Ну, по-перше, йдеться не про зміни вимог, а про те, що відбулося розмежування, розділення позицій та інтересів серед поміркованого крила тієї акції, яка вимагала велику політичну реформу. І у них було 3 вимоги. Це антикорупційні суди, скасування депутатської недоторканності і нова виборча система на основі відкритих партійних списків. От ці 3 вимоги і залишаються у цього поміркованого крила опозиції. Ці люди висували ці вимоги, і вони з ними залишились. Вони будуть їх відстоювати далі. А є радикальне крило, яке створило наметове містечко, і яке хоче не вимог по політичній реформі, а хоче нового Майдану, нової політичної революції. Вони хочуть поміняти владу шляхом революції. Ну, революцію я ставлю в лапки, тому що йдеться фактично про бунт, про заклад реально, який поза межами правового поля. І в цьому головна небезпека. І саме тому представники і депутатів єврооптимістів, більшість з них громадські активісти, не підтримали от такі радикальні вимоги, якісь нові вимоги, тому що це фактично міняло їх позицію. Так що це конфлікт, протиріччя всередині самої опозиції. І ті, хто залишився в наметовому містечку, це їх вимоги, а не вимоги всієї опозиції. Пане Володимире, як ви гадаєте, от до 7-го, як мінімум, листопада планують стояти люди якраз до того моменту, допоки Верховна Рада вийде зі своїх тижнів, коли вони працюють там у фракціях, комітетах і перейдуть до пленарних засідань у сесійній залі. Як гадаєте, чи якого от варіанту чекати надалі? Тобто ситуація буде така, як зараз, стабільна, чи можна розраховувати на якусь ескалацію під будівлею Верховної Ради, чи навпаки можуть люди розійтися? Щодо можливої ескалації, вона може відбутися лише за одного сценарію. Це спроби дестабілізувати ситуацію з боку таких людей, як Семенченка. Ці люди, вони піклуються не про політичну реформу. Вони хочуть змінити владу силовим шляхом. І от саме з ними пов'язана небезпека ескалації.
Якщо вони не будуть робити якихось штурмів, намагань захопити якусь державну установу, якщо вони не будуть провокувати бійок з Нацгвардією і поліцією, ситуація буде стабільною. І вимоги акції 17 жовтня, вони поступово будуть виконуватись. Просто, наприклад, скасування правки недоторканності – це 2 сесії за Конституцією. Прискорити неможливо, інакше це буде порушення Конституції і буде нелегітимно. Щодо антикорупційних судів, тут треба просто підготувати спільні пропозиції і головну увагу треба приділити процедурі відбору суддів. Щоб, скажімо так, не було потім звинувачень, претензій. В тому законопроекті, який розглядався, там є ризики надмірного впливу різних політичних сил. І в цьому є небезпека, що ці суди не будуть незалежними. З іншого боку, головна проблема, от як засвідчив конкурс до Верховного суду, як відібрати таких людей на посади суддів, до яких не було претензій, які б користувалися хоча б потенційним авторитетом. От над цим треба попрацювати. Це неможливо зробити, знаєте, таким кавалерійським наскоком, атакою якоюсь. Тут треба відшліфувати, відпрацювати деталі процедур, тому що дьявол ховається в деталях. Пане Володимире, я дуже дякую, що ви знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Володимир Фасенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Ми повертаємося до розмови в студії. А власне, я спостерігала за реакцією і вашої, пане Дмитре, і вашої, пане Семене. Ви по черзі погоджувалися з тим, що говорить Володимир Фасенко. Ви погоджувалися з тим, що вимоги будуть виконані. Ви погоджувалися з тим, що фактично відбувся цей розрив певних стосунків всередині груп, які так, чому, скажіть, будь ласка, було багато громадські організації, були певні там представники політичних сил, які вийшли 17 жовтня. Чому зараз залишився тільки рух нових сил, Соболєв Єгор і Семен Семенченко? Чому от ви розійшлися ваші дороги? Я не скажу, я ще раз повторюю, що там стоїть не тільки рух нових сил, Єгор чи Семен Семенченко, там стоїть в першу чергу народ України і громадськість. Можливо, це виглядає якось пафосно, але це так і є, тому що там представники різноманітних, суспільних груп, громадських активістів. Ну, слухайте, ви не назовете ні одну серйозну громадську організацію, яка знаходиться в своєму. Давайте, я відповідаю на запитання, Дмитро. Це стосується того, що хто там знаходиться. А по-друге, що найважливіше, та частина громадських активістів, яка спочатку приймала участь в акції, вона вирішила, що вона задоволена тими діями, які зробив президент, і те, що було передано до Конституційного суду 2 законопроекти. Ми вважаємо особисто, як політична сила, наш лідер і та частина людей, яка залишилася зараз на площі, яка кожної неділі приходить на вічі, а їх чимало, ми вважаємо, що треба внести без всяких затягувань, без зволікань відповідний законопроект про антикорупційний суд. Так, звісно, це тривала процедура, яка потребує так само громадського тиску, громадського контролю, який всі ми будемо разом з вами його фактично здійснювати, і політичні сили, і громадські організації, і прості громадські активісти. Але цей процес повинен бути. Чому влада не виконала всі 3 вимоги одразу? Перше, а потім взяла паузу до 7 листопада для того, щоб дискредитувати акцію протесту. Ми не відповідаємо за заяви окремих політиків, які знаходяться там на площі. Наші вимоги про повалення конституційного ладу. Ця паузою скористалися для того, щоб дискредитувати нашу акцію протесту, сказати, що там присутній виключно маргінез, хоча це не так. І ви можете передивитися наші записи і ефіри телеканалів, де присутні багато молодих людей, співочих колективів вчора ввечері виступали, відомих громадських активістів. Слухайте. Давайте почнемо зараз позицію Якщо пана... комусь не подобається Михайло Саакашвілі, не голосуйте за нашу політичну силу. Ми ж не закликаємо. Просто прийдіть і підтримуйте зрозумілі вимоги, які допоможуть, до речі. Пане Дмитро, пане Семен, я попрошу... Вернусь к моменту, что, во-первых, вымоги не зразумели. Потому что мы говорили с вами про НАБУ, и по поводу Насирова вы мне напомнили момент. И по поводу... Давайте я вам напомню один момент, что НАБУ, первая, которая 367 уголовных дел ни одно не довела до конца, дискредитовала себя на сегодняшний день колоссально.
в том числе и непрозрачной процедуры избирания громадской рады, полностью подконтрольной непонятно кому, есть один момент. Почему НАБУ не было бы сегодня, Насиров бы сегодня отвечал бы за свои, уже отвечал бы за то, что было. Но, Луценко бы да, возбудил одну бы секунду, дело, я одну правильно секунду. понимаю? Нет, Да, может быть и Луценко, но подожди, кто? Семен, одну секунду, дослушайте меня до конца. Ему было предъявлено обвинение по 364 части 2, которое, к большому сожалению, НАБУ не может доказать, и у них не было фактов доказательства по этой статье. Вместо того, чтобы предъявить по 367, по 365, они пошли с 367 это не подследственность НАБУ, естественно. Чекайте, ми зараз дослухаємо кінця. 365 последственность. 365 тоже не последственность НАБУ. 364 части 2 у них не было доказательств, и по сей день у них их нету. А, то есть Роман Насиров чист. И Ну, получается- давайте Пане создадим Романе, антикоррупционный подождите, суд. Романа Насирова. Создадим антикоррупционный суд и выясним, чист Роман Семен, или не чист. что У нас нет их доверия к судам сейчас. гадость, которую они сделали изначально... Роману Насирову? Нет, Честному? не Роману Насирову. А кому? Семен, дослушайте меня до конца, не перебивайте, не перекручивайте. Это Вы же неправильно, перекручиваете. неправильно поданное предъявление обвинения, которое они, к сожалению, не могли подавать и доказать, закончилось тем, что он сегодня гуляет на свободе. Понимаете? Нужно прояснить. Роман Насиров, Мало это того, НАБУ ваше не давление, под отработал. давлением вашим, в том числе и мое, И которое ваше в там... том числе. Да. Пане, можна, будь ласка, я поставлю питання? Я дуже слідкую уважно за вашою У дискусією, нас але ідеальна у нас, так, у вас є ще побічні теми, яких ви торкаєтесь. Я хочу поставити питання зараз. Пан Семен мав слово. Зараз, пане Дмитре, поясніть, будь ласка, дивіться. Зняття депутатської недоторканності. 2 законопроекти було проголосовано для того, щоб продати їх в Конституційний суд. Поки дочекаємося висновку Конституційного суду. Далі, наступна вимога. Антикорупційний суд. Для того, щоб подати новий законопроект, можна буде внести його в парламент лише після того, як Верховна Рада прийме рішення про зняття законопроектів про антикорупційні суди з порядку денного сесії. Це так само довготривалий процес. Тобто, от, ну, як мінімум, вже 2 вимоги, які ми зараз... Поправки до виборчого законодавства депутати взагалі провалили, так? То який сенс тоді стояти в непленарний тиждень, при тому, що усі законопроекти, які вимагають люди ухвалити біля Верховної Ради, вони потребують часу. Мешать киевлянам проезду. Третий закон, который мы сегодня говорим Мэр не о говорит, выборах, я скажу. который мы говорим о выборах сегодня, вообще взагалі, что такое пропорциональная система? С кем вообще, кто советовался из политтехнологов, из тех, кто участвует в выборчном процессе? Почему нету требований понижения процентного соотношения входа в парламент партии? Почему нету Есть. блочной системы? Почему нет? Это в проекте. Покажите Это мне. в самом законопроекте. Нету До этого 2% достижения. Ну, Ну, а как ну, это? Ну, вот- о чем вот- говорить? Это даст возможность вам попасть в парламент, Правильно, другим силам. правильно. Только Мажоритарка это неправильно. Давайте Это- перечислим 10 мажоритарка, это неправильно. мажоритарщиков. Я с вами согласен. Но Клиентов того же НАБУ. закон совершенно не отработан. И в принципе тот, который вы подали. Отрабатывайте, Дмитрий. А почему А почему депутаты пусть народные, начнут которые они сегодня его стоят, голосовать? Так 3 не года не отрабатывают? голосовали. Подождите, 3 второй момент. года. Я прошу прощения, Семен, можно? Давайте Да, я уже. пожалуйста. По поводу депутатской недоторканности. Я выражу сейчас, не буду, ну, я не популярен в этом вопросе, но я считаю, что депутатскую недоторканность нельзя снимать целиком. Ее надо сделать так, как во многих странах, и не только депутатов народных, но и судей, и президента. Это разделить уголовный кодекс на части, притом очень грамотно и очень внимательно пересмотреть, потому что мы завтра получим еще больше рычаг давления на народных депутатов, на судей, в том числе для того, чтобы они были подконтрольны какой-то ветки власти, будь то президентская, будь то парламентская, будь то какая угодно. Снятие депутатской неприкосновенности – это палка о 2 концах, которую мы завтра, мы с вами, пытаясь бороться за народ Украины, будем вместо того, чтобы бороться за народ Украины, бегать по 321 заведенному на нас уголовному делу, которое послезавтра, может быть, закроется, но мы не сможем с вами бороться за те идеалы и те ценности, которые мы с вами Я дуже хочу декларируем. поставити понимаете? пану Семену питання. Пане Семене, скажіть, будь ласка, дивіться, от Генпрокурор заявляв про те, що акції протесту фінансуються за кордону. У засобах масової інформації була інформація про те, що фінанси також дає колишній депутат від партії регіонів. У мене в ефірі Давид Кварелідзе говорив про те, що кошти надходять виключно від людей, це пожертви, і от за такий рахунок існує це наметове містечко.
Хто фінансує намети, їжу, до прикладу, ось цю звукову техніку, яку, пам'ятаєте, от на кілька днів тому намагалися провести на площу Конституції? Скажіть, будь ласка. Абсолютно на волонтерських началах я повністю підтримую Давіда Сакварелідзе. Це люди, небайдужі громадяни. Я особисто в день приймаю 3-4 пакети з їжею. Люди телефонують, у нас вивішені рахунки на сайті. Також туди Я бачила. перераховуються кошти. Також люди перераховують кошти, за які, в принципі, і здійснюється функціонування цього наметового містечка. І тим більше люди самоорганізовані в цьому плані. Немає там якогось жорсткого вертикалі управління фінансових донорів, тим більше це смішно. Юрій Луценко заявляв, що один із соратників Михайла Саакашвілі заїхав на 3 чемоданах доларів. Ну, вибачте, ну покажіть тоді відеозаписи, чи можливо у нього камера схову в Борисполі. До речі, там Михайло Саакашвілі колись заявляв, що директор Борисполя там в дружніх відносинах з ним буває. Можливо, десь вони приховали, чи десь у фюзеляжі, може, він їх сховав, та не встиг достати звідти. Що таке 3 мільйони доларів? Це 3 Є фінансова чемодани. дотації на акцію протесту? Від кого, скажіть? Однозначно есть. Однозначно есть, потому что достаточно серьезная организованная акция, хотя и, скажем, она организована не очень лучшим образом, но финансы на такую акцию потребны большие финансы. На сегодняшний день я полностью уверен, что ни люди, ни внешние доноры не готовы. Сегодня не готовы на АТО. Уже нет у людей собирать 3 копейки денег. Тем более они будут готовы собирать... Семен, пожалуйста. Дуже коротко, Я у знаю, нас что... завершується Я дуже ефірний коротко час. Так. Борис Кауфман, который фактически ФСБшный агент, это Мегаполис компания, был одним из доноров и одним из антикоррупционных форумов и продолжает быть, а доказательства есть, прямую, Семен. И продолжает быть Панове, сегодня... Я хочу у нас хвилина подякувати, до кінця ефіру, Дім, будь я ласка. хочу подякувати зараз зовнішнім донорам за тонну картоплі, яка зараз доїжджає до нашого табору. Фермерам з Чернігівської області. Конечно, это Оце наші зовнішні донори, пане Дмитро. Сколько сегодня... Приходьте у табір, присядьте у палатку і Сколько подивитися. стоит сегодня сцена и акустическое оборудование в сутки? Підійдіть, там є управляючі сцени. Не, ну я Які ж з нами просто разом її понимаю, проносили, Семен, ви можете я з ним много раз поговорити на цю тему. организовывал Я розумію акции. вас, я И вас точно розумію. так же Так само, як і ми. находил возможности и, естественно, находил каких-либо бизнесменов, кто мне помогает. Шановні, у нас завершується наш ефірний час. Я дуже дякую вам за цю дискусію. Ми завжди готові чути різні думки. Дмитро Карп, громадсько-політичний діяч, був з нами у цій студії цієї години. Семен Кривонос, керівник Київської міської організації «Рух нових сил», також був з нами. Я хочу також нагадати нашим телеглядачам, що о 16-й годині має розпочатися зустріч в адміністрації президента, глави держави з звільненими кримсько-татарськими політв'язнями Ільмі Умаровим та Ахтемом Чийгозом. Ми, звичайно, будемо транслювати усе наживо, і ми, звичайно, чекаємо Ільмі Умарова та Ахтема Чийгоза у прямому ефірі на телеканалі АТР сьогодні ввечері. Дуже сподіваємося, що вони до нас приїдуть і ми зможемо з ними поговорити. Залишайтеся разом з телеканалом АТР. Я дякую, що ви нам довіряєте. Ваша підтримка важлива для нас.